Навошта ти, Анатоль, праглинув мобільний телефон? Вигода, нагода, причина у чим? Який твой мотив? Замерло застолля у тишині. Толя, Толя, не молчи. Мог праглынуть, тому праглынув. Не ўсё у житті вигода, разлік. По воклічу серця і просьбі душі. Людям меркантильним не зразумець. Алло, вібрує мобільний, алло, у животе, але ні гуку з вуснаў сініх. Толя мовчить.